І я думаю, що не думаю, а я знаю, що багато молодих жінок, які відвідують ці вечори, які відвідують нашу церкву, вони коли ми говоримо, ну знаєте, жінки ж люблять там поговорити про когось. Да. Це обов'язково. Коли ми згадуємо Зою Миколаївну, ми згадуємо її з любов'ю. І всі кажуть, що от тетя Зоя, вона молодець, вона така жінка, що вона вміє і з старими, і з малими, і з молодими знайти спільну мову, з усіма поспілкуватися, і це спілкування завжди є приємним. Розкажіть, будь ласка, Віталік, можна другого мікрофончика включити? Розкажіть, будь ласка, в якій сім'ї ви народилися? Це була велика, мала? Я народилася в багатодітній сім'ї. У нас було 8 дітей, 2, правда, померли, 6. 3 старших сестри, я 4. Ще після мене була сестричка. І Катя тут з нами, і брат ще мені. Багато, велика сім'я в нас була. З самого дитинства я відчувала ту любов Божу. Я не осознавала цього, я можу говорити так. Звичайно, можете. Розкажіть нам спочатку нам ще про дитинство своє. Що такого кумедного там може було цікавого? Ой, було кумедно всякого. Просто як багатодітні діти. І в голоді, і в холоді, і в багатстві, всього було. Але відчувала ту присутність Божу з самого дитинства. Пам'ятаю, колись була ще маленькою, пішла на басейн, Камінь-Каширського є такий басейн, там ми купалися. Був. Вот. І мені сестра купила босоніжки, а я їх загубила. Чи вкрав хтось. Йду додому і плачу. І звертаюся до Бога, не знаю чого, але я завжди зверталася до Бога за допомогою. Маленька, десь може в 3-4 раз ходила. Ще й запізнилася, бо шукала ті босоніжки. Запізнилася, мама корови погнала після обіду, а я не встигла. Іду, плачу, але молюся до Бога. Господи, даруй мені, щоб мама, ніхто не сварився за те, що я втратила босоніжку і запізнилася, пролилася. І що ви думаєте? Бог одвів, як рукою. І така мені була радість, що Бог чує мене, що я відчувала присутність Божу завжди. Завжди молилася з дитинства. Такими словами, за маму, за тата просила, за всіх сестричок, за братика. І ще, як цей цар Давід каже в псалмі, що каже, зародка мого бачили очі твої мої. І що я виткана в утробі матері моєї. Я цього не знала, а повертаючись зараз у ті далекі часи дитинства, я знаю, що Бог вів мене, допомагав мені завжди. У тяжких обставинах мого життя завжди він був поруч. Хоча я того не осознавала, тому що я довго йшла до того, але він мене шукав і почекався. Скажіть, будь ласка, а де ви навчалися, коли закінчили школу? Закінчила школу. В якому вузі ви навчалися? Я знаю, що був такий період, коли Зоя Миколаївна була такою модною дівчиною і навіть викладала англійську мову в школі. Це по секрету. А розкажіть, будь ласка, ту кумедну історію, яка з вами сталася, коли ви поїхали десь там на курорт, і вам мама переслала гроші і написала не те ім'я. І ви були без грошей на курорті. Мене назвали Зоя. Мама назвала Зоя, і я восьмого класу я не знала, що я Софія, оказується. Стали виписувати документи, свідоцтво про освіту восьмирічну. Пишуть Софія, я кажу, в чому діло, я ж Зоя. Ні, у вас в документах Софія. Ну, отак мене Софією написали. І в паспорті Софія. Але мама висилала мені босоножки, висилала мені в інститут і гроші на курорт. То докладала, не вкладала. І написала Зоя. І написала Зоя. І я це було в Грузії, в Абхазії. І я не могла отримати, кажуть, то не ваше, то не на вас, що я посилка чи гроші. Ну і мусила робити запрос, і через деякий час мені віддали ці гроші. Оце таке було. Дякую. Я знаю по фото, що
ви були дуже гарною. Ну, ви зараз дуже вродлива жінка, і доглянута, і охайна, і завжди у вас в хаті чисто і затишно. А уявляю, що коли ви були молодою, то ви ще були набагато гарнішою, так? Багато кавалерів у вас було? Ні. Знаю вашого чоловіка, Павла Семеновича. Був дуже таким густинним. І завжди з нами, до речі, один єдиний чоловік, якого я знаю за історію свого життя, який відвідував жіночу групу, він завжди був з нами. Ми його теж дуже любили. Ось. Якою була ваша зустріч з Павлом Семеновичем? Де ви його зустріли і як це відбувалося? Якщо можете, розкажіть. Зустріч була в Кам'янка-Шиївську на автобусній станції. Я працювала касиром, а він їздив на автобус на Кам'янка-Шиївську душі. Там ми познайомилися. Але в голові був вітер. О, в нього чогось. В мене. Ми 11 років йшли до того, щоб поженитися. Так. Я уїхала в Кам'янчу після інституту, направила на роботу, бо там не щось не було роботи. І 11 років ми в останній час навіть не спілкувалися, бо я думала, що він заженився. Але так доля звела, що ми стали чоловіком і жінкою. І я Господу дякую за це. Дякую Господу, що він дочекався такого доброго чоловіка. Хоча, ну, все було в житті, але вдячна Господу. Ну, знаю, що колись ви розповідали, що у вас довший час не було дітей, так? Ви не могли народити дитинку. І навіть зверталися до однієї такої не дуже доброї жінки, тому що ви тоді жили ще без Бога. Як це було і до яких висновків ви дійшли після цього? Мені сусідка порадила, в мене було два викидиша. Мені сусідка порадила, йдіть в село, в Раківський район, там якесь село є, їдь до батьки. Бо вона не завжди користувалася послугами. І я по глупості своїй поїхала. І мені та бабка сказала, що в мене ніколи дітей не буде. Я йшла під поїзд, я тільки попала під поїзд. Поїзд такий шнурував мене, я йшла як на ріжені. Потім сіла якимсь чином в той поїзд, приїхала вдома, чоловікові. Вже після народження сина я тільки сказала йому відкрила цю тайну свою. А потім, як я пізнала Господа, як я прийшла до нього, я щиро покаялася за це, тому що це мерзость перед Господом, куди ти добуваєш. І дякую Господу, що мені дав ще й дочечку. Слава Господу. Зоя Миколаївна, двоє таких чудових діток. Аню, я дуже добре знаю її дочку. А скажіть, будь ласка, в якому віці і як ви прийшли до Бога? Бог мене любив все життя, я кажу, що з утроби матері, але я його не шукала. Жила світським життям, жила без Бога. Жила так, як весь світ живе. Молодь, гуляли, пили, ну все це було. Але Господь вів мене і ждав мене, чекав мене. 49 років. Вже 15-й рік, з 2 квітня, 15-й рік пішов, як я скажу Господу, який мене призвав, який мені дав дух покаяння. І я відтепер його дитина і дякую Господу за це. Колись був такий день, до мене позвонила одна наша спільна з тітю Зою знайома і каже, здається, каже, ну не знаю, як сказати, я таке чула, нібито помер Зоїн Павлік. Каже, передзвони до Зої, бо мені якось незручно, і запитай, чи це правда. Я дзвоню. Спочатку думаю, ну що казати? Дзвоню, тетя Зоя піднімає трубку. Виявилося, що вона вже йшла додому з лікарні, де залишила вже померлого чоловіка. І я просто одразу, коли вона сказала «Ало», по тремтінню в голосі я зрозуміла, що це правда. Ось. Я знаю, що ну, можу просто здогадатися, да, і знаю слів інших людей, що залишитися вдовою – це дуже-дуже важко і надзвичайно боляче. І в той час я молилася за тітю Зою, щоб Бог її підтримав, щоб він дав їй перенести цю втрату, щоб потішив її. І знаєте, впродовж вже 2 років після того, як помер Павло Семенович, не було, ну я принаймні не помічала. Ми досить часто зустрічаємось, бачимось.
на групу до Зої Миколаївни. І я не помічала, щоб вона десь от впала в депресію, щоб на неї напала якась така хандра. Щоб вона не брала трубку, бо ну, що вона буде говорити, бо ж їй важко. Не було такого, розумієте? І не хочу подякувати Богу за те, що він їй дає таку мудрість от поводитися саме так. І для цього вона є для мене прикладом. Скажіть, будь ласка, де ви от берете силу, наснагу от жити саме так? Я знаю, що вам важко.